Ціну на газ для населення не будуть підвищувати принаймні до 1 травня 2024 року. Компанія «Нафтогаз» продовжила дію тарифу фіксований на найближчий опалювальний сезон. Відтак, один кубічний метр блакитного палива для побутових споживачів і далі коштуватиме 7 гривень 96 копійок. Як на таку новину реагують люди і чи регулярно вони сплачують комірне? Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розпитував. Це невеликий ринок в одному зі спальних районів столиці. Біля ядки пані Галини покупців майже немає. Продавчиня каже, у людей замало грошей купити такі апетитні ягоди навіть у сезон. Мені, звісно, не байдуже. Ви що, як байдуже? Де у людей гроші? Які тарифи піднімати, якщо грошей у людей немає? Принаймні, на найближчий опалювальний сезон тарифи на газ для населення підвищувати не будуть. Група компаній «Нафтогаз», яка забезпечує енергоресурсом 12,5 мільйонів домогосподарств, зберегла тариф фіксований. Трохи менше 8 гривень за куб газу. Я хочу заспокоїти всіх українців. «Нафтогаз» не планує збільшувати ціну на газ для населення в цьому опалювальному сезоні наступної зими. Українці в цьому відношенні можуть бути впевнені в тому, що їх платіжки не будуть зростати. Це дуже приємно для нас, споживачів. Хоч щось та буде стабільне. Вітає рішення «Нафтогазу» не підвищувати ціну на газ і міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич. Мер міста, яке значно постраждало від російських атак, зазначає, такий крок підтримує не лише українців, які лишилися в країні, а й тих, що тимчасово виїхали. Особливо важко тим людям, які зараз знаходяться за кордоном. Фактично їм потрібно сплачувати за ту нерухомість, в якій вони проживають за кордоном, а також потрібно сплачувати за опалення в своїх квартирах, в яких вони тимчасово не проживають, але повинні сплачувати за поставлену послугу. Голова правління «Нафтогазу» зазначає, ця компанія є важливим платником податків до державного бюджету. А отже, регулярна сплата населенням за газ і опалення – це пряма допомога державі під час війни. «Нафтогаз» виконує і іншу функцію. «Нафтогаз» є величезним підприємством, яке сплачує податки. Ці податки необхідні державі, необхідні державному бюджету. Тому ці речі, вони пов'язані між собою. І я впевнений, що населення, наші споживачі, вони відповідально ставляться і будуть ставитися до цього. Кожна маленька оплата, підтримка кожного миколаївця чи кожного українця, його місцевого опалювача, вона допоможе нам пережити цю війну і стати сильнішим. Опитані ТСН кияни запевняють, регулярно сплачують за комірне. Ну, ми ще виховані в тому дусі, що треба зробити, бо це треба. Я ще той закалки людина, так що я плачу регулярно кожен місяць. А в «Нафтогазі» нагадують, якими б не були тарифи на газ, варто постійно працювати над енергоефективністю, зокрема, утеплювати будинки. Наш підхід, що кожного року міста мають споживати на 10% менше, ніж попереднього року, щоб стимулювати енергоефективні заходи, щоб заощаджувати. Під час війни газ не дорожчатиме, запевняють у компанії. Але й після перемоги України до питання ціноутворення ставитимуться так, щоб не завдати фінансового удару по українцях. Дмитро Фурдак, Олександр Романюк, Володимир Черенков та Олег Савицький. ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».